Вони рятують інших, але самі в безпеці не почуваються. Бригади швидкої інколи грають в рулетку, поспішаючи на виклик невідомо куди і до кого. Тож час від часу натрапляють на неадекватних, а подекуди й озброєних пацієнтів. Як медики обороняються від нападників та чи захищає їх законодавство – далі. 0,40. Обрізую камеру. 39. Руку прибрала. Нетвереза жінка у Дніпрі атакує бригаду швидкої допомоги брудною лайкою, кидається на машину та жбурляє у салон недопалок. Це відео з'явилося у соцмережі та викликало обурення користувачів. Такі випадки не поодинокі по всій Україні. Це Рівно. Чоловік на підпитку розбив цеглиною лобове скло машини швидкої. Щас камнем кинув машину. Охренеть. А це столиця. Зухвалий водій на позашляховику підрізає швидку, в якій реанімують дитину. Щодня лікарі швидкої допомоги рятують тисячі життів. Але хто рятує їх від неадекватних пацієнтів? Ольга працює лікарем швидкої 17 років. За цей час вона мала справу з багатьма конфліктними людьми. Найскладнішу ситуацію пригадує зі страхом і зараз. Ми транспортували його з одної лікарні в іншу, він прийшов в себе. И прямо здесь, в машине, с угрозами, что я сейчас вас всех поубиваю, шел по направлению ко мне. Медики не оснащені засобами самооборони, наголошує лікарка. Тому зараз єдиний метод врятуватися від небезпеки – бігти. Ну, учитывая, что я физически не очень сильная, для меня самый лучший вариант уйти от объекта нападения. Уйти и как можно быстрее вызвать помощь, полицию. Що я діла? Однак не можна тікати вічно. Спільноті лікарів швидкої переконані, ситуацію мають виправити зміни в законодавстві. Медики просять прирівняти напади на них до нападів на поліцейських. Це б було суттєві зміни, і тому то в такому випадку за кожний синець особа могла би страждати так само, як вона нападає на поліціянта. У нас була зустріч у Верховній Раді з нашим профільним міністром, купою інших міністерств, і одним із питань було саме це привернути увагу і внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо змін до кримінального законодавства. І все було практично готово, але, на жаль, повномасштабне вторгнення завадило цій роботі, і зараз вона на паузі. І поки триває пауза, Центр екстреної меддопомоги та медицини катастроф уклали угоду з поліцією охорони. Тепер на телефонах медиків встановлені тривожні кнопки. Ольга каже, з цим застосунком вона відчуває себе більш безпечно. Але під час виїздів до телефону руки можуть просто не дійти. Что когда мы идем на вызов, мы должны с собой взять и медикаменты, и медицинское оборудование. И это занимает наши руки. И мы не всегда имеем возможность просто даже достать телефон, на котором есть кнопка тревожного вызова, чтобы вызвать вовремя помощь. За останнім випадком нападу на робітників швидкої у Дніпрі триває слідство. Однак стаття, за якою відкрито провадження, передбачає максимум до року виправних робіт. Якби замах був здійснений на працівника поліції, нападнику б загрожувало до 3 років ув'язнення. Відкрили кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України, а саме умисне легке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до виправних робіт на строк до 1 року. Незважаючи на потенційну небезпеку, медики продовжують боротися за життя людей. Але не всі з них готові терпіти напади. Від того медицина втрачає цінні кадри. Кожний випадок – це трагедія для медичного працівника і для водія, який приїхав рятувати життя, а отримав в кращому випадку сенсі або струс мозку, або більш тяжкі травми. І є люди, які навіть звільнилися після цього. Олександр Мірошнічев, Юрій Смірнов. Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».